Так, ну що, зараз у нас коротенька така кулінарочка. Ми сьогодні готуємо і взагалі протягом цього тижня готуємо такі смачні, легкі, атмосферні страви, які трішки затишку нам створять. І це не обов'язково має бути щось таке там тепле або, знаєш, як випічка, ну традиційна асоціація, яка, коли ти приходиш додому, а вдома пахне, так, пахне чимось смачним, там корицею або яблуками запеченими, або якоюсь випічкою. Ми будемо готувати те, що, в принципі, кожного з нас може об'єднати, але у нас сьогодні буде холодна закусочка. Ми зробимо такі рулетики з шинкою, з відвареними яйцями, з натертим сиром, трішки корейської моркви туди додаємо, і все. І в нас є такий йогурт, який ми, ну, як заправка, да? Можна, звичайно, традиційно, класично брати майонез, але ми взяли звичайний йогурт грецький і змішали його з діжонською гірчицею. Да, супер, це те, що, знаєш, це один з найулюбленіших, одна з найулюбленіших заправок Руслана Сінічкіна. Ну, так як я сьогодні чергова, четвер, а мої кулінарні чергування вівторок і четвер, завтра вже Єгор буде готувати, то сьогодні я відповідальна за це, щоб треба не бути, знаєш, як не буду сварливою телевізійною дружиною, то нас тут з тобою вчора вже навіть розлучили. Розумієш, ще спочатку не оженили, тепер вже розлучили. Сказали, да, що поки я була відсутня, ти мене проміняв на якусь жінку, розумієш, не зрозуміло, яку. Поговоримо після ефіру, на яку. Рулетик тобі сьогодні не дістати. Кажеш, Анна, називай Б. Що ти людям у місті пудриш, париш? Да, друзі, кажи. Кожного дня читаємо, що про нас пишуть. Так цікаво, так цікаво. Прям забавляють нас ці цікаві історії з життя. Я не знаю, де читаю. Не, це все, я не знаю. Фейсбук, звичайно, ну де? Причому читаю не тільки я, а й всі інші. Не. Так, зробили ось таку намазочку. Подивіться, будь ласка, все легко змішалося. Не наливайте одразу весь йогурт, не виливайте, бо буде, може бути занадто рідке, і тепер просто, слухай, мені здається, буде забагато. Сьогодні ти якась просто задобра, не сувора дружина сьогодні? Сьогодні не сувора, значить, але в принципі, знаєш, все може в будь-яку хвилину змінитися, в залежності від того, як ти себе поведеш. Це як в тому анекдоті, знаєш, типу, мені байдуже, в якому ти настрої прийшов, якщо в мене руки отак, то мені все одно, де твоя тюбітєйка. Тому, в принципі, зараз ти себе поводиш добре, і я добре, розумієш, як тільки ти будеш змінювати свою поведінку, то може і прилетіти. Неля, ну, ти мені сьогодні дивуєш. По-перше, Неля сьогодні Шовкопляс дала всім макроекономічний аналіз. По-перше, Неля сьогодні Шовкопляс. По-перше. По-друге, Неля вперше стільки років почала розповідати анекдоти. Я тобі скажу, непогано. Те, що я голосно сміявся, це ні про що не говорить. З ким поведешся, того й наберешся. Розумієш, нас з тобою з гумором, ну, не дуже добре, ну, але ми стараємося. Це правда. Вчимося трішечки. Ну і, в принципі, тебе непогано виходить. А це вже холодна готова закуска така, так? Так, це вже готова закусочка. От просто ось так викладаєте, легко загортаєте. Клас. І ну, все. От, це, і, в принципі, розумієте, це те, що об'єднує. Рецепти, які об'єднують. Теплі, так, домашні рецепти. Хоч по факту вони і у нас холодні. Холодна закуска. Ой, зелені так, хочеться. Дивись, є, ну, варіант давай від мене, давай, а є варіант, де, а є, ну, варіант, який наша Леночка, адміністратор, приготувала. Зробила. В принципі, і той можна весь колектив наготувати. Нель, я твої рулетики серед усіх рулетиків з запущеними очима. У мене просто під столом качалка, щось важке, або пательня в руках, тому він так хвалить. Так, друзі, наші колеги з твого дня трошки сьогодні лестощі також будуть готувати класні затишні страви, які нас всіх об'єднують, налаштовують на прекрасний лад. Юрій Ковриженков буде тут, на кухні, з нашими колегами вже готувати щось з мексиканської кухні. Це буде таке ніжне гуакамоле, гостреньке чилі, ну, коротше, щось дуже смачне, з перчинкою, з гостринкою, з таким вогнем, який нас усіх об'єднує.